Добрий день, в ефірі новини на UA: Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. За фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту розпочато 2 кримінальних провадження. У Миколаєві відбувся благодійний футбольний матч. Поліція розпочала 2 кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі Миколаївщини. Інформацію про це на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг. Поліція розпочала 2 кримінальних провадження за фактом пошкодження пам'ятнику жертвам Голокосту у селі Богданівка Доманівського району. До поліції 15 вересня надійшло повідомлення про пошкодження невідомими особами пам'ятника жертвам Голокосту у Доманівському районі. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України. Це осквернення або пошкодження пам'ятника особам, які боролися проти нацизму у часи Другої світової війни. Карається позбавленням волі або обмеженням волі на строк від 3 до 5 років. А також за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України – це порушення рівноправності громадян, що карається від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. На жаль, у громади є, у лапках, багатий досвід подібних випадків і щоразу це сприймається як якась безпрецедентність. Але, на жаль, така часта повторність вже знімає поняття безпрецедентності. Це вже стає щоденною неприємною подією. Те, що сталося тут, у Богданівці, і біля села Берізки у Кривоозерському районі. Це провокація, на мій погляд, яка носить політичний характер, особливо у Богданівці, де були наклеєні аркуші із написами, направленими проти влади та проти президента. Нагадаємо, у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв невідомі пошкодили пам'ятник, нанесли на нього написи із забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення Південного Західного регіону від нацистських окупантів, яке відзначатимуть 22 вересня. У результаті зіткнення 3 автомобілів на трасі М-14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ. 2 осіб загинули, ще 4 травмовані. За попередніми даними встановлено, що водій автомобіля «Шевроле Ванда» виїхав на зустрічну смугу руху, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з 2 автомобілями «Тойота Королла». В результаті аварії 2 жінок 34 та 44 років загинули на місці події. Ще 4 дорослих доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. 2 особи були з ознаками забою грудної клітини, відправлені на амбулаторне дообстеження та динамічний контроль з боку сімейного лікаря, тобі ж амбулаторно. А 2 осіб, одному з них 18 років, другому 44 роки, були залишені в лікарні, і молодший пацієнт був прооперований з діагнозом травма селезінки. Вона була видалена хірургічним способом. Зараз хворий знаходиться у стабільному, але в досі такому стані середньої важкості. Другий пацієнт знаходиться в травматологічному відділенні з діагнозом забою тазу. Сьогодні він проходить дообстеження у вигляді комп'ютерної томографії тазу, кісток тазу. Після проведення томографії буде вирішена його судьба та план лікування подальше. 10-річну дівчинку доставили до обласної дитячої клінічної лікарні. Дитина контактна. Подальшому буде проведено планове оперативне втручання. Зараз дівчинці нічого не вражає. Вона у відділенні інтенсивної терапії. Це раніше були відділення реанімації. Дитина у свідомості, дитина відповідає на всі питання, які перед нею поставили, враховуючи тяжкість травми і психологічної травми. Занадто ми не трогаємо дитину. Наразі порушення кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі від 2 та більше осіб. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Вікторія Андрушків, Василь Пілімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня близько 20:15 на трасі М-14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ за участі 3 автомобілів. У результаті зіткнення автівок 2 людей загинуло, 4 травмовано. Водії «Тойот» не постраждали. На вулиці Троїцькій в Інгульському районі Миколаєва сталася аварія, загинув пішохід. Водій автомобілю «Део» здійснив наїзд на невстановленого чоловіка, який перетинав проїзну частину. Від удару пішохода відкинуло вбік під колеса мікроавтобусу «Нісан». Від отриманих ушкоджень чоловік загинув на місці події. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі осіб. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або безстроково. Нагадаємо, аварія сталася 15 вересня о 20:00 на вулиці Троїцькій. Десять голів та незабитий пенальті. На Миколаївському центральному стадіоні відбувся благодійний матч між командами «Легенда» і «Миколаїв Старс», під час якого відбувався збір грошей на реабілітацію заслуженого тренера України з боксу Сергія Корчинського. Другий рік поспіль у Миколаєві організували виставковий матч, у якому команді відомих спортсменів протистояли посадовці, бізнесмени та журналісти. Нулі на табло трималися 5 хвилин, після чого команда «Легенда» відкрила рахунок. Колишній футболіст, а нині директор центрального стадіону Володимир Косе виконав навіс з флангу, який точним ударом головою завершив директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін. До кінця тайму глядачі побачили ще 4 забиті м'ячі. У спортсменів протягом 3 хвилин ще двічі відзначилися Володимир Косе, який реалізував вихід сам на сам з голкіпером суперників, та Іван Кулін, котрий знову ударом головою перекинув директора судоремонтної компанії «UA: Сервіс» Сергія Бурковця. У складі «Миколаїв Старс» відзначилися хірург Дмитро Бачинський та колишній заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Євген Шевченко. На 3-й хвилині 2-го тайму майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак зробив рахунок 4-2. На 54-й хвилині рахунок знову було скорочено. Євген Шевченко одним рухом стопи обіграв опонента і пробив у кут воріт. На 62-й хвилині стався автогол. Після кутового м'яч влучив у Юрія Грицака і опинився у воротах. 4-4. На 65-й хвилині кікбоксер Сергій Захарчук знову вивів вперед команду «Легенда». За 8 хвилин після прострілу Сергія Захарчука м'яч у порожні ворота відправив Володимир Косе, який оформив дубль. Рахунок став 6-4. «Миколаїв Старс» мали шанс скоротити рахунок. Арбітр призначив пенальті у ворота команди спортсменів за порушення правил проти миколаївського міського голови та капітана суперників Олександра Сенкевича. 11-метровий пробував сам Олександр Сенкевич. З першої спроби мер не влучив у ворота. Але арбітр постановив перевиконати удар через те, що хтось із спортсменів почав рух у карний майданчик до удару. Друга спроба Олександра Сенкевича також виявилася неточною. Тому рахунок більше не змінювався. 6-4 перемогла «Легенда». Відверто кажучи, що сьогодні, які ми винесли сьогодні результати, треба на вихідних все-таки приділяти час на те, щоб вчитися пробивати пенальті. Двічі я бив, двічі промахнувся. Це сором. Насправді, це був товариський матч, і треба сказати, ми минулого року виграли у команди відомих спортсменів, цього року програли. Тобто, загалом перемогла дружба. У нас була одна мрія реабілітуватися за минулий рік, коли ми програли, на жаль. Тому сьогодні такий був напружений матч, рахунок на табло. Я думаю, вболівальникам сподобалось, ми отримали задоволення. Дуже таких багато думок, щоб таких матчів було якомога більше, не тільки на День міста і благодійних. І є думки, є плани. Я думаю, що в подальшому ви будете бачити більше матчів, більше глядачів будемо збирати на трибунах. Взяти участь у матчі запрошували і одного з вихованців Сергія Корчинського. Ми хотіли, щоб на цьому полі ще з нами був Сергій Деревянченко, але він зараз уїхав в Сполучені Штати Америки, там розпочав підготовку до свого наступного бою з Геннадієм Головкіним. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За результатами матчу зібрано 67 тисяч 87 гривень, з них 52 тисячі 400 передали члени команд, 11 тисяч 687 – пожертвування містян, 3 тисячі отримали з аукціону. Нагадаємо, 13 квітня 2019 року біля будинку на вулиці Театральній на Сергія Корчинського напав невідомий чоловік. У результаті бійки тренер впав. Лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та важкий ступінь забиття мозку. Згодом правоохоронці встановили особу нападника. Їм був колишній кандидат у депутати Миколаївської міської та обласної ради Карен Саркісян. За оперативною інформацією поліцейських, зараз ця людина переховується від правосуддя у анексованому Криму. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. До наступної зустрічі.